Вітаю вас! Не секрет, що у такому обмеженому просторі, як салон автомобіля, періодично з'являються неприємні запахи. Аби їх позбутися, люди вигадали компактні освіжувачі. Саме їх перевірятиме сьогодні народна програма «Знак якості». Запахи, створені спеціально для авто, не такі різноманітні, як у жіночих або чоловічих парфумів. Але все-таки бідним вибір не назвеш. Від жасмину і хвої до кави і навіть запаху хліба. Крім того, різняться ароматизатори повітря і за модифікаціями. Одні можна підвішувати, другі приклеювати, треті кріпити до торпеди, четверті насипати у попільничку. Але найпоширеніший варіант ароматизатору для авто – картонні вироби, просочені ароматизованою рідиною. Класичний приклад – знамениті ялинки. Саме їх, утім, із запахом яблука перевіримо сьогодні у програмі «Знак якості». І з допомогою споживачів обираємо виробників. Я пользуюсь ароматизатором «Елочка» фирмы Fresh Trees. Он очень хороший, в машине постоянно стойкий запах. Но вот жену постоянно интересует, насколько он безопасен. Я сейчас выбираю ароматизатор фирмы Rex. Но вот как-то ищу, пока не могу найти. Для своего авто я несколько раз покупал ароматизатор «Автоэксперт». Ну, беспокоюсь, что у него несколько рисковатый запах. Интересно, есть ли альтернатива? Какие-то другие, может быть, ароматизаторы, которые менее резкие и более благоприятны для водителя? Один раз купил этот Вандербаун. Не помню, что производство. Ну, такой запах более-менее вроде бы приятный, не сильно он насыщенный. Для своего автомобиля я использую ароматизаторы Flash Explosion. И меня интересует вопрос для своего здоровья. Насколько ли этот ароматизатор качественный для вдыхания? Отже, маємо назви п'яти виробників ароматизаторів для авто. Rex – Австрія. Fresh Trees – Україна. Autoexpert – Україна. Wunderbaum – Швейцарія. Fresh Explosion – Італія. Купуємо зразки і відправляємо на експертизу. Спочатку ароматизатори оцінять народні експерти. Просто як от яблочко, дійсно. Їдеш і бій, кушай. Другий етап – експертна оцінка. Відчувається легкий сторонній аромат. Чому знак якості не провів хімічну експертизу? Усі зразки будуть оцінені за п'ятибальною системою. У кінці програми ми підсумуємо бали, отримані на кожному етапі випробування. Переможцем програми «Знак якості» і значок «Знак якості» від нашої програми одержить той зразок, який набере найбільше балів за сумою усіх випробувань, але не менше 12. Купуючи освіжувачі повітря для авто, більшість водіїв в основному орієнтуються на запах. Про те, як його правильно підібрати, ми поговоримо дещо пізніше. А поки час запрошувати народних експертів, аби вони сказали своє слово щодо п'яти обраних ароматизаторів. Кожен споживач має лише один голос. Отримати його має найдостойніший зразок. Утім, якщо жоден ароматизатор не сподобається, народні експерти можуть і не голосувати. Запах впливає на нашу підсвідомість. Це науково доведений факт. М'ята, наприклад, заспокоює. Кава чи апельсин – бадьорять. Тому фахівці радять, вибираючи освіжувач повітря, надайте перевагу тому аромату, який не лише подобається, але й допомагає краще оцінити ситуацію, підвищити реакцію і сконцентрувати увагу на дорозі. Ну, а наша увага наразі буде сконцентрована на оцінках, які виставили споживачі п'яти зразкам освіжувачів повітря. Я, як автомобіліст, вибираю номер 3, тому що у нього стойкий і приємний запах. Ви знаєте, таке, кажеться, як в лісу за п'ятий номер. Мені більше подобається освіжитель. Просто як от яблочко, дійсно. Їдеш і бій, кушай. Мені сподобався ароматизатор під номером 3, оскільки мені імпонують фруктові запахи. І це дуже натуральний і сподобався. Більше всього подобався освіжитель воздуха під номером 1. Він не такий різкий і більш естественний. Остальні віддають якоїсь хімії. Я ароматизатор перший вибрав, тому що я працював в таксі. Він добре вбиває запах табака, тому я думаю, він полезний буде. Мені подобався освіжитель під номером 3. На мій погляд, він найнатуральний, запах не різкий, а достатньо такий приємний. Я б вибрав освіжитель під номером 3. Номер 1 – дуже хороший запах.
третій сильно приторний. Народні нюхачі сказали своє слово, і ось яким воно є. Найгірші запахи – це виробники номер 2 і 4 по одному голосу. Друге місце з кінця – п'ятий виробник – 4 голоси. Віце-чемпіон – це виробник номер 3 – 10 голосів. І найбільше надихнув аромат першого виробника – 17 голосів. Усі зразки оцінимо за п'ятибальною системою, відповідно до кількості голосів народних дегустаторів. Лідери цього етапу з п'ятірками Rex та Autoexpert. 2 бали від народних експертів у E-Fresh Explosion і по 1 балу у марок Wunderbaum та Fresh Trees. У каталозі французького парфумерного банку налічується 8 тисяч назв. Загалом сучасні парфуми можуть складатися із 300 різних компонентів, які одержують із сировини 6 тисяч найменувань. Дивіться далі у знаку якості. Найбільш тонізуючий запах, врешті-решт, може викликати певну загальмованість. Мені подобається цитрусовий запах. Цвіточний люблю. Типічні антидепресанти – це цитрусові, лимон і апельсини. Проблема в тому, що ми маємо справу зачастую не з натуральними ароматичними веществами, а з хімічними їх замінителями. Навіть побіжне вивчення ситуації показало, що водієві у виборі ароматизатора для повітря в авто доводиться покладатися, ну хіба що, на власну інтуїцію. І все тому, що виробники дають обмаль інформації на пакованні. От, наприклад, на цій упаковці зовсім не зазначено склад продукту. І це вже має нас насторожувати. На деяких упаковках пишеться термін придатності, дивіться на балоні. Скажіть мені, де ви тут на цих ялиночках бачите балон? Йдемо далі. Звернімо увагу на герметичність, власне, упаковки. Тому що найменша дірочка, найменше просочування повітря зіпсує виріб, і він вам довго служити вже не буде. І наостанок, не забувайте, що найбільш приємний, найбільш тонізуючий запах, врешті-решт, може викликати певну загальмованість. А це вже нікому не потрібно. Усі 5 зразків ароматизаторів для авто, які ми перевіряємо сьогодні, мають аромат зеленого яблука. Фахівці вважають, що він бадьорить і тонізує. Та чи не сприймаємо бажане за дійсне? Відповідь на це питання у нашій рубриці «Експертна оцінка». Тарас Караваєв – експерт-товарознавець, кандидат технічних наук. Займається науковою діяльністю. Має понад 60 наукових та навчально-методичних праць. Є автором підручника. Перш ніж розпочинати експертизу, фахівець пояснює, за якими параметрами він оцінюватиме вироби. Експертна оцінка проводилась за такими показниками. Повнота, доступність та інформативність маркування, відповідність, натуральність та різкість запаху, зручність у користуванні. У першого зразка все у нормі із запахом.